Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі передача «У колі домашніх турбот». Сподіваюся, що вона буде цікава тим, в кого є хоча б невеличкий город, тому що сьогодні ми в гостях у людини, яка знає про рослини дуже багато і дуже корисних порад завжди дає нам для нашої передачі. І сподіваюся, ті поради, які ви сьогодні почуєте, стануть вам у нагоді. Всі ми хочемо мати гарний урожай рослин – томатів, огірків, помідор, перцю, баклажанів. Дуже важливо мати гарну розсаду. Для того, щоб розсада була якісна, треба для неї створити всі умови. Немає сенсу вирощувати в темному, теплому приміщенні, ще й загущено, скажімо, мучити бідні рослини, а потім від них чекати великого врожаю. Що я можу порадити вирощувати через розсаду? У мене тут зараз представлена розсада в горщиках. Дуже зручно виходить робити розсаду огірків. Я раніше сіяв по одній рослинці в стаканчик, потім став робити по дві рослинки. Так теж виходить дуже зручно. Чому цю розсаду варто вирощувати в горщиках? Бо це є дорогі гібриди, які дуже смачні. І, на жаль, якщо їх висіяти в ґрунт, вони можуть чи просто не зійти, чи їх можуть з'їсти різні шкідники, наприклад, дротяники, чи ще якась причина. І виходить, що гроші за насіння заплачені, а результату немає. Через розсаду схожість виходить практично 100%, і можна отримати огірки на 2-3 тижні раніше, ніж якщо їх висівати в відкритий ґрунт. Для цього я висіваю огірки всередині квітня. І приблизно через місяць, всередині травня, ось зараз, ми маємо вже готову розсаду, яка повинна мати 2, можливо, 3 справжніх листочки. І все. Більше вона вже не зможе вирости, тому що тут об'єм ґрунту, він є дуже такий невеличкий, і рослина далі розвиватись не буде. Її вже треба висаджувати і чекати гарного врожаю. Ще хочу сказати по розсаді перцю. Це є та культура, яку дуже бажано вирощувати тільки горшочковим методом. Якщо перець пересаджувати без кома землі, він дуже довго приживається, втрачається багато часу, а так як період вегетації перця досить довгий, плоди будуть аж на пізню осінь. Якщо вирощувати розсаду через горщик, цим рослина при пересадці, вона не буде травмуватись. Вона не отримує практично стресу і продовжує свій ріст. Звичайно, перед тим, як висаджувати будь-яку розсаду, вона повинна закалитись. Взагалі, цей процес закалки, він має бути весь час. Тобто, від сходів до висадки рослини повинні в різних умовах бути. І деколи холодно має бути, і вітер має, і сонце. Тобто весь період розвитку рослини, вони мають рости в гарних умовах, але якщо тимчасові якісь зниження температури, то це все є закалка, це все є на користь. І можу показати, як зручно виймати рослинку з стаканчика. Для цього двома пальчиками ми притримуємо землю, ось так перевертаємо і лівою рукою ось тут надавлюємо. Після того можна отак от трухнути,
І ціленька наша коренева система, вона вся в нас є. І так цю рослину ми висаджуємо. Для перця дуже важливо після висадки, коли він досягає приблизно ось такого розміру, прибрати королевський бутон або навіть завязь. Що це таке? Це є ось тут всередині, біля першого розгалуження, тут є самий перший плід, саме перша квітка, в даному випадку це вже завязь. От її бажано і прибирати. По-перше, їй тут не буде місця, де розвиватись. По-друге, вона на себе забирає в початковий етап дуже багато сил, і розвиток рослини дещо сповільнюється. А якщо її прибрати, то буде більша кількість плодів кращої якості, зрешти квітів. Зараз я тримаю розсаду баклажана, яка теж уже повністю готова до висадки. Навіть баклажани, помідори, які досить добре приймаються, якщо їх без горшечків вирощувати, з горшечком все одно краще. Тому, якщо є така можливість, розсада в горшечках, вона має перевагу перед безгоршечковою розсадою. І що ще хочу сказати. Тут розсада зараз стоїть неправильно, вона загущена. Це внаслідок того, що були заморозки, я був змушений ховати рослини в теплицю. Насправді, по мірі росту, всі рослини треба розставляти таким чином, щоб листя в них друг другу не заважало. Тобто, щоб кожна рослинка мала свій простір. Хоча б ось так. Тоді розсада буде значно сильніша, буде груба, коренаста і ще більш якісна. Вся розсада дуже любить, так як тут землі мало, тут мало поживних речовин для неї. Який би ґрунт ми не готували, все одно рослина буде страждати від нехватки поживних речовин. Тому вся розсада дуже полюбляє, щоб її підживлювали. Бажано комплексними підкормками на основі, де основний елемент є азот, ну і можна інші мікроелементи. Що бажано? Не спішити з висадкою розсади, поки не минуть останні заморозки. От не, зовсім недавно, вже майже середина травня, а хто висадив, втратили рослини, тому що були заморозки. І при посадці треба пам'ятати, що будь-яка рослина не любить повторних висадок. Тобто треба зберігати, дотримуватись сівозміни. Помідори – це є пасльонові культури. Баклажани так само, і перець, і помідори. І от їх зовсім не варто висаджувати на одному тому самому місці підряд кілька років. Правильно взагалі не повертати цю культуру, ці культури, на одне те саме місце не раніше, як через 4 роки. Тобто, якщо у вас на цій ділянці були вже помідори, то треба 4 роки вирощувати щось інше, інші культури, і тільки на 5-й рік можна висаджувати знову помідори. Так буде менше хвороб, менше буде шкідників. Тиждень назад були висаджені рослини томата. Бажано, щоб оці всі листочки, які внизу, не торкалися землі. Тобто нижні оці листочки вже можна повиламувати. Або можна так навіть сказати, поки земля суха, поки на них не капає, вони будуть здорові, нічого, ніяких проблем не буде. Якщо поливати водою землю, то треба так намагатись, щоб
не попадала волога на листя, щоб земля не була мокра в тих місцях, де листки лягають на землю. Тому що від цього будуть хвороби передчасно. Друге, що є дуже важливе для при організації теплиці, це зробити такі от гряди, короби і досить просторні доріжки. Причому не треба економити на доріжках. Доріжка, чим вона ширша, тим буде зручніше в теплиці працювати, а рослини, які піднімуться, які виростуть, вони все одно займуть оцей весь простір. Тим більше, що урожай, він дуже залежить від освітлення. І оці от світлові, можна назвати, коридори, вони будуть збільшувати урожайність, збільшувати освітлення рослин зі всіх сторін. Після того, як висадили розсаду, її треба гарно полити, рясно, і землю замульчувати. В даному випадку була земля замульчована просто сухою землею. Поки ще тут мульчі ніякої немає. Тепер по рослинах. Кожна рослина має свої особливості. Значить, у помідора корінь може досягати в глибину 2 і навіть 3 метри за рік. Що це значить? Це значить, що ми помідори не повинні підливати часто. Можна взагалі навіть так сказати, що їх як можна довше не треба поливати взагалі. Тобто, от ми висадили розсаду, поляли, висаджували ми в вологий ґрунт. Там внизу, на глибині, от зараз сантиметрів 10, вологі є досить. Зверху земля, звичайно, вже давно суха. Помідори при цьому, навіть в жарі, почувають себе чудово. Чому? Тому що підсихаючи ґрунт, він підсихає зверху. А волога лишається глибше. І корінь, маючи таку прекрасну властивість проникати на глибину до 2 метрів, він іде за вологою. Тобто, чим довше ми не будемо підливати помідори, тим далі вглиб піде корінь. Якщо ж ми почнемо підливати помідори, от висадили буквально через кілька днів, і як в нас часто всі роблять потрошки кожен день, ми цим формуємо поверхнево-кореневу систему. Тоді рослина буде зовсім, вона не зможе жити без поливу. Тобто, якщо ви вже почали поливати регулярно потрошки, то ви так мусите підливати до осені. Якщо не підливати дуже довгий час після висадки, то коренева система вона сформується дуже глибока, і рослини будуть без проблем витримувати довгі перерви між поливами. Тепер про перець. В нього такої особливості кореневої системи немає. Там корінь розвивається тільки у верхній частині. Тому, на жаль, перець приходиться підливати частіше. Але все одно, при будь-якому поливі треба намагатися зволожити весь кореневмисний шар ґрунту, і навіть більше. Що це значить? Це значить, що поливати треба дуже багато, так, щоб промочити хоча б 30-40 см землі. І поливи ці робити рідко. І, звичайно, добре, якщо ці поливи проводяться капельним зрошенням. Тоді не буде земля ущільнюватись, тоді не буде кірки і менше буде хвороб. Якщо ви вирішили побудувати теплицю, то, мабуть, найголовніше, що потрібно в ній зробити, це організувати провітрювання. Без гарної циркуляції повітря, без оптимального температурного режиму, так як всі теплиці схильні до перегрівання, результатів гарних не буде. Адже за занадто високої температури, наприклад, у помідори, пилок стає стерильний і вони навіть не зав'язуються.
Одним з найкращих варіантів провітрювання теплиці – це є теплиці по мітлайдеру, в яких верхній коньок на різній висоті, от скати, і за допомогою ось такої верхньої фрамуги, яка дуже легко відкривається і закривається, виходить найбільш ефективне провітрювання. Чому? Тому що все найбільш тепле повітря, воно збирається догори. І коли в найвищій точці у вас вікно, фрамуга, яка відкривається, то воно, це повітря, воно дуже добре вентилюється. В той же час через двері, які в нижній частині, поступає з вулиці холодне повітря. Таким чином виходить природна циркуляція, і в теплиці температура і вологість оптимальні. Буквально вчора був одного чоловіка, побачив ось таку, добре, що вчасно, але побачив небезпечну річ. Значить, всі ми знаємо, що треба мульчувати. Не всі, мабуть, знають як. Наскільки корисна мульча? Та дуже корисна. Вона береже вологу, вона дає підкормку, підживлення і приглушує ріст бур'янів. Тобто коло всіх молоденьких дерев має бути пристовбурний круг замульчований. Це дуже допомагає в перші роки. Тут не повинна рости ніяка рослина, ніякі бур'яни. Тобто оце все, що тут є, це все кидається, це є мульча. Тобто не повинно бути ніяких інших рослин. А от тепер про цей небезпечний момент. Людина питала мене, як замульчувати. Я розповів, але щось видно, щось пішло не так. Бо замульчовано було ось таким чином. І все. Якщо ось так от замульчувати і лишити, трава там, де вона грубим слоєм більше 10 сантиметрів, вона буде пріти. І ні в якому разі не можна, щоб ця трава пріла навколо стовбура. Тому що тоді стовбур, він просто пошкодиться. Мульчувати дуже корисно, але це треба робити навколо нашого дерева, розкладаючи не дуже товстим слоєм і підкладаючи мульчу по мірі її літом, доводячи її сантиметрів до 10-15 весь час. Тобто, коли мульчі мало, вона майже не працює. Мульчі має бути хоча б 10 сантиметрів. І треба слідкувати, щоб оці місця навколо стовбура, щоб вони були вільні. Щоб мульча в нас лежала навколо. Це є дуже важливий момент. Зараз у нас вже середина травня, і саме час, або вже трошки пізновато, для проривання малини. Якщо малину не проривати, вона страшно загущується, рослини ослаблюються, і ягід буде на кожній рослині дуже мало. І в сумі це виходять такі, ви отримуєте страшні непролазні хащі з малим урожаєм. Цю малину, яку ви бачите, я тиждень назад прорвав, щоб не перебільшити 3/4. Тобто три рослини було видалено і залишена кожна четверта. Все одно зараз є ділянки, які загущені. Тому можна ще допомогти, ще повидаляти деякі зайві рослини. Як видаляти? По-перше, видаляємо там, де густо, із такого розрахунку, щоб кожна рослина була
мала простору хоча б 20-25 сантиметрів. І друге правило, ми завжди вибираємо кращі рослини, а гірші видаляємо. Наприклад, ось тут ми бачимо, що нас загущено. От ми беремо і виламуємо знизу, прямо від кореня, зайві рослини. І видаляємо в першу чергу ті, які слабші, а залишуємо ті, що ширші, ті, що більші і грубші. Тут можна видалити навіть ще. Наприклад, ось ці слабенькі рослинки звідси. І навіть отут ця серединка, вона теж мені не дуже якось так до вподоби. Можна видалити ще. Ось. Коли наші рослини будуть вільно, коли між ними буде простір, коли на них зі всіх сторін попадає сонце, вони виростають дуже потужними і дають багато кілограм ягід. А зараз ми з вами приготуємо страву, яку вже давно забули всі. Кисіль з ягід і з крохмалем. Для цього, щоб приготувати кисіль, потрібно ягоди, в нашому випадку вишні і малина, зварений компот і столову ложку крохмалю. Розбавляємо кип'яченою холодною водою. Компот доводимо до кипіння, тоненькою струєю вливаємо в крохмаль, але при цьому компот мішаємо, щоб не було згустків. Давно забутий старий рецепт кисілю з крохмалю. Гарний колір і на смак також буде дуже смачний. На цьому наша передача закінчена. Експериментуйте, прислухайтеся до всіх порад і між собою обмінюйтесь своїми знаннями. І тоді ми будемо з вами з хорошим врожаєм для усієї нашої сім'ї.